Прокуратура повністю позбавляється державного нагляду. Повністю. Тепер вона займається виключно представленням інтересів держави в суді, в процесі, і не займається тим, що розказує місцевим органам влади, як їм жити, і відповідно не колекціонує з них хабарі. По-друге, ми вдвічі скорочуємо кількість прокурорів. Було 20 тисяч, стане 10 тисяч. Скоротили би більше, але ну, там має бути певна поетапність. По-третіх, ми запускаємо процедури конкурсів, не таких відкритих, можливо, як би ми хотіли, але достатньо відкритих для того, щоб говорити, що система якісно має змінитись. Ще декілька пропозицій є цікавих, які не увійшли до цього тексту закону, саме тому він прийнятий в першому читанні, і до другого читання ми його допрацюємо і приймемо в цілому.